Ян та Валентина Ковальська – бігуни-аматори, учасники ультрамарафонів. Свій ранок починають з пробіжки та тренування на свіжому повітрі. На їх рахунку марафони на різні дистанції – від 40 до 100 кілометрів. Спортсмени є активними організаторами смачних забігів у Миколаєві. Доброго ранку! Доброго утра! Дякую, що до нас приєдналися. Сьогодні така у нас не бігова, мабуть, все ж таки погода, так? Чи ви не звертаєте увагу на погоду, коли ви бігаєте? Ми бігаємо в любую погоду, так як соревнування проходять в любую погоду, вони ніколи не переносяться. Тому для нас це нормально. А взагалі, от якщо люди подивляться, наприклад, наш ефір і обов'язково надихнуться, захочуть так само пробігти цей ультрамарафон, я так розумію, весь ультрамарафон пробігти з першого разу не вдасться. Звісно, ні, це дуже опасно, це травма опасна дуже. А як потрібно готуватися якось завчасно? Так, обов'язково. Звісно, є спеціальні тренування для іменно длинної дистанції, які ми також пропагандуємо, длинний біг і обучаємо цьому людей. Ну, во-первых, каждый желающий может присоединиться на любую дистанцию. Тобто не обов'язково з самого початку до кінця, так? Да. Ми стартуємо в 8 часов утра на Соборной площади і, пожалуйста, можна прийти в 9, в 10, побігати вместе з нами. Круг, ну, не совсем круг, там получается квадрат 320 метрів. Пожалуйста. Для чого потрібен цей ультрамарафон? Чому ви вирішили його організувати? Мы решили организовать, решили обратить внимание людей на экологию, потому что, приведу, например, пример. Я когда бежал в Одессу, ни одного метра квадратного я не нашел чистой земли. Также, если посмотреть по городу, мы просто много бегаем, и мы видим только, то есть везде мусор. Невозможно находиться просто, ну как, и плюс, также сейчас по всем телевидениям, Евроньюз и многим разным, рассказываю, что нужно что-то менять для того, чтобы спасти планету в принципе, потому что через 20-30 лет не будет уже и воды, и в принципе засорили уже все океаны и так далее. И для этого нужно что-то менять, а менять это нужно в первую очередь питание. Мы приходим к питанию, чтобы люди, потому что животноводчество, оно, к сожалению, сильно загрязняет атмосферу. Тобто атмосферу і воду. І починати, мабуть, потрібно все ж таки себе, так? Так, да, звісно. Щодо бігу, користь бігу, взагалі, чи можна зараз починати бігати, якщо от, чи краще все ж таки відкласти до літа туди, до теплішої погоди? Відкладувати нікуди не можна. Якщо вже запланували, так, то, мабуть, треба бігати. Якщо вирішили, потрібно брати і вибігати. Без різниці, зараз, наоборот, найкраще час для того, щоб почати. Чому? Зараз краще всього воздух. Ага. Намного лучше, чем летом. Чище, да. А летом себе отговорки, ой, очень жарко, хочется побыть дома под кондиционером там, или ну, где-то на работе, ну, где есть кондиционер. Так що все время будуть відговорки якісь. Як щодо віку? От разом з вами прийшов такий маленький хлопчик, який хотів спочатку знімати, а потім так раптово потрапив до нашої студії. Як щодо нього? Він буде також бігати чи ні? На цьому забігі він не буде бігати, але він бігає постійно. Він бігає через день практично 5 кілометрів. А кому ви порадили? Можливо, з якого віку краще розпочинати? Тому що кажуть, що якщо в дитячому, в ранньому віці почнеш бігати, то вже потім, вже згодом, це буде вже, ну, і, по-перше, і корисно, і не так тяжко. Традиційна медицина говорить около 12-13 років. Ну, на практиці в світі діти бігають із 5-6 років марафони, 42 кілометри. Тому тут дитина сам вирішує, бігати йому чи ні. Он бегает 10 километров, пробегает спокойно и довольно счастливый, потом бегает, прыгает, как обычный ребенок. То есть он не лежит на диване. Дуже багато медиків також сперечаються, коли краще бігати вранці чи ввечері. От забіг зранку, чи корисно це для здоров'я? Чи можливо краще все ж таки ввечері, коли організм вже прокинувся? Ні, лучше всего утром, потому что утром это самое больше энергии у человека, а вечером человек после 6 уже должен успокаиваться и подготовляться ко сну. Тому що, в принципі, спати ложитися треба в 9 вечора. А як вам вдається все ж таки зранку прокинутися і побігти? Адже все ж таки багатьом хочеться зранку поспати побільше. Ну, у кожного ж, ну, свій ритм життя, ну, у всіх по-разному. Кому-то комфортно поздним вечером бегать, мне совсем не комфортно. Тем более такие, как у нас тротуары, это называется «прощай ноги». То мені проще утром, коли я бачу, де я бігу. Угу. Для того, щоб гарно бігати, також потрібно, я так розумію, гарно харчуватися. Обов'язково. Чим би порадили, можливо? Я би сказав, взагалі жити, в принципі, нормально. А особливо, нормально, якщо зранку бігати, то це має бути якийсь, мабуть, ситний
На самом деле нет. Мы получаем энергию в движении. Поэтому если ты много двигаешься, соответственно, ты будешь в энергии постоянно находиться. А питание, соответственно, нужно его очистить, нужно сделать более чистое питание. И, соответственно, мы тогда и приводим в норму свой организм, и, соответственно, мы этим спасаем планету. Потому что мы не способствуем производству и загрязнению атмосфери Земли. Кому, можливо, протипоказано біг? Чи немає такого? Может быть, если у кого-то там какие-то переломы или что-то, ну, какие-то физиологические проблемы. Можливо, проблемы с дыханием, так? Да, сердцем. У кого-то может, да. Ну, может быть, сердцем. Ну, в любом случае, это нужно обследоваться. А вот, если людина долучається до ультрамарафону, вы же не будете его требувати цю справку від лікаря, правильно? Це ж все ж таки більше наглядно потрібно якось зрозуміти, що можна чи не можна бігати. Во-первых, человек с улицы не придет и не будет бежать 50 км, это однозначно, потому что, ну, во-первых, это, ну, психологически, ну, для людей, ну, очень, ну, как, очень страшно. Ты говоришь... Та сама цифра 50 км. Здесь 50 км, это 156 кругов. Это еще страшнее послужить. А еще страшнее, вот это там идет квадрат, получается, у нас будет 626 поворотов на 90 градусов. А это еще усложняет задачу, потому что это еще добавляется нагрузка на организм. Поэтому обычный человек, он не понимает, как вообще такую можно дистанцию в принципе пробежать, поэтому он и не побежит ее. Поэтому нужно тренироваться, и есть специальные упражнения, есть специальные забеги делаются, именно раздвинуть свои психологические возможности, выйти за грани. Чому обрали саме таку дистанцію? А нам нравится бегать по 50 км. Это все так просто, так? Просто подавайте цифру 50. Як щодо того, якщо людина, наприклад, хоче завітати, приблизно до котрої години плануєте пробігти ці 50 км? От якщо в 8 ранку не вдалося підійти? До часу где-то? Да, приблизно где-то 13 часов. До 13 годин. Лучше прийти до 12, получается. Давайте, мабуть, тоді нагадаємо нашим глядачам, коли, де відбудеться, для чого відбудеться цей сам захід, правильно? Соборна площадь, 8 часов утра, воскресенье. Ми біжимо ради спасіння планети і, в принципі, людей. Так, долучитися може кожен. І я би радила навіть обов'язково долучитися, не зважаючи на те, яка буде погода і чого взагалі очікувати від нашої погоди, так? Можливо, ще хоча б якусь інформацію, щоб люди зацікавились і обов'язково долучилися. Кого ви, може, чекаєте на цей ультрамарафон? К нам приїдуть гості з Одеси. Нам вже позвонили, взяли білети, сказали, приїдуть. Вот. И, в принципе, здесь идея забега, как бы, чтобы оздоровить людей, оздоровить планету, поэтому, если это кому-то интересно, а это должно быть каждому интересно, то я считаю, что если ты бегаешь, ты должен прийти. Мені здається, обов'язково дітей привезти. Може, не обов'язково бігати, але хоча б показати, що є такі люди, які біжать ради такої корисної цілі, так? І обов'язково ще раз нагадати діткам, чому важливо берегти нашу екологію і так далі. Тому що ми повинні виховати дітей правильно. Це найважливіша задача наша. І, можливо, ще запитання до вас. Ви коли взагалі зрозуміли, що хочете пов'язати своє життя з бігом саме? Два роки тому я вирішила, що мені потрібно пробігти марафон. Чому? Це якийсь внутрішній цей голос? Так, внутрішнє. Я їздила, так як я живу не совсем в центре нашего города. И вот я, когда ехала там, ну, на работу, еще по каким-то делам в город, и я видела бегающих людей по парку Победы или просто эти люди, которые... Они завжди надыхают. И я им так завидовала, ну как, я белой завистью и им завидовала, ну, ихней силе, ихней свободе. И мне, ну, и вот в один прекрасный момент это наступило. Вот я решила, срочно надо мне действовать. Ну и так начала бегать. Все поступово і так затягнуло, так? Да. Ну що ж, друзі, я обов'язково раджу вам спробувати хоча б відвідати, подивитися. Можливо, когось це також надихне і хтось розпочне бігати. Адже, по-перше, це корисно для здоров'я, по-друге, корисно для планети.
по-третє, побачити взагалі, в якому стані наша екосистема, так, в якому стані наші дороги, в якому узбіччя і так далі. Можливо, почнете більше цінувати те, що маєте. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях був Сергій Яна та Валентина Ковальська, учасниці ультрамарафонці. І вони вже зовсім скоро, а саме 24 лютого о 8 годині, пробіжать 50 кілометрів. Вам зичу сили, наснаги і обов'язково добігти до фінішу в гарному настрої, в гарному гуморі, і щоб обов'язково цей біг пішов вам лише на користь.